На превеликий жаль, сам молодь уходить, суспільство деградує. Дуже велике розчарування. І на превеликий жаль, якщо це не зупиниться, щоб наша країна не перетворилася на Африку просто-напросто. Ну, ви громадянин цієї країни. Що, як ви вважаєте, такий ви внесок зробили, про те, щоб ця країна розвивалася? Особисто ви? Ну, я за освітою психолог. Я консультую людей. Я працюю, звичайно, працюю і, звичайно, сплачую податки. Але, ви знаєте, напевно, саме важлива правова система, податкова система, митна система. Подобається, що ми, звісно, вільні, а не подобається. Дуже поганий вид транспорту, не можна нікуди добратися. Тролейбуси їдуть дуже погано. От оце дочка добирається з внучатом. А незалежність до чого? Скажіть, що треба змінити? Змінити треба дуже багато в Україні. Дуже багато, тому що дуже важко жити. Пенсіонерам дуже важко жити. Взагалі дуже важко жити людям. А скажіть, будь ласка, от ви громадянка цієї країни? Так, да, я громадянка. Що, який ви внесок робите, щоб вона розвивалася? Дуже цікаво. Я роблю внесок. Я взагалі працюю за кордоном. Дуже важко. Дуже би хотілося, щоб усі люди із-за кордона могли повернутися додому, щоб були біля своїх матерів, біля своїх дітей. Дуже як гарно, дякую. Ну, розчарування – це перш за все, це як моя специфіка навчання була, занепад науки і занепад рівня освіти. А здобутки? Ну, здобутки – це все ж таки, в першу чергу, те, що ми є незалежні. Ну, на даний момент мій основний внесок – це те, що я захищаю наш кордон держави. Я являюся прикордонником. Я думаю, що здобули дуже мало. І це дуже гірко, і дуже, як вам сказати, дуже важко про це думати. Саме головне, що війна не закінчилася. Оце дуже. Що не працюється в цьому напрямку достатньо, як на мою думку. Ну, звичайно, виростили діти, вже в нас внуки виросли, вже правнуків чекаємо. Це наше набуття, це наш здобуток.